Центр первинної меддопомоги сприяє модернізації комунальних медичних закладів, відтак максимально оновлено терапевтичні та гінекологічні кабінети 5-ї міської поліклініки. Тепер лікарі отримали максимум зручностей для ефективної професійної діяльності, а пацієнти – комфортні умови для діагностики та лікування. В період пандемії двері поліклініки практично не зачиняються. Двоє терапевтів, як правило, приймають по кілька десятків людей. Великий наплив людей було у нас в кабінеті. У нас в кабінеті не було води, не було умивальника, не було де сісти просто для двох лікарів, двох медсестер. Нам було надзвичайно прикро. І у нас один з пацієнтів, меценат, який пов'язаний з закордоном з Америкою, сам запропонував нам Сколеба Іван Іванович, який сам запропонував нам зробити в нас в кабінеті ремонт, провести воду і просто облаштувати нам кабінет. Терапевти надають первинну медичну допомогу пацієнтам, які уклали декларацію з лікарем. Зазвичай сюди звертаються люди, відчуваючи погіршення стану здоров'я. А от медикам гінекологічного кабінету у роботі неабияк посприяє сучасне лікувально-профілактичне обладнання. Нас обслуговуються як і профогляди, так і вагітні жінки. Для профоглядів ми більше постаралися оснастити максимально кабінет. Для цього придбали кульпоскоп з відеосистемою, який дозволяє зразу на первинному прийомі діагностувати патологію шийки матки. Беремо цитологію, а також для зручності для вагітних жінок ми ще маємо УЗД-апарат, який зразу дозволяє нам жінці проходити певні обстеження, не виходячи з кабінету. Тобто для максимальної економії часу і для зручності, якщо жінка має бажання, вона може це все пройти в нашому одному кабінеті. Новітня медапаратура дозволяє проводити жіночий огляд комплексно і більш якісно. Має систему архівації, відтак дає змогу повсякчас тримати на контролі жіноче здоров'я. Дуже важливо, що наші поліклініки все-таки розвиваються, дуже непрості часи, бо скорочується фінансування Національної служби здоров'я України. Але якщо будуть якісні послуги, якщо будуть якісні умови для лікарів, для пацієнтів, то пацієнт буде відвідувати наші заклади. Тому продовжуємо цю роботу. Задля зручності людей у 5-й поліклініці розробили пакет медичних оглядів. Варто лише записатися на конкретний час, коли пацієнт зможе пройти комплексне профілактичне обстеження. Михайло Березень, Світозар Савчук. Новини на Вежі.